Доброго дня, мої підписники. Це прийшло я в екоморки. Хочу вам показати. От бачите, ціни на яблука. Тут треба отам, бачите, як показувати. Тут доволі такий, ви знаєте, магазин у нас великий. Складається з двох залів. Покажу перший зал. Це якщо не прогонять, він, бачите, як він іде. Тут овочі є. Прилавок з овочами з однієї сторони, а з одної, другої сторони це алкоголь. Оце отак. О, дивіться, особливо горілочка. 89,90. О, ще є все таке. Я не знаю, таке не п'ю. Наверно, якась. Інтересно, а хто її виробник цієї горілки? Це ж українська фірмова. Та тут так мілко написано, що я навіть не знаю. Це, мабуть, треба буде зайти в інтернеті і почитати. Хто її там виробляє. Оце так, музика і грає. Ну, подивимося, нарушу авторські права чи не нарушу. Ну, оце такий прилавочок. Вон далі йдуть. Ууу! Бачите, вчора тут взагалі нічого не було, а тепер яйця з'явилися. Вони вернулися. Дивіться. Сьогодні по 3,99. То їх не було, а тепер їх завезли. Так що, якщо що, беріть. Мене це обрадувало. Ну я не братиму, бо в мене є вдома поки. А це ще й другий зал такий є, здоровенький. Доволі. Тут прилавок з цими стоїть. З консервами. Консерви. Ну, я не знаю, я на цьому прилавку взагалі нічого поки не беру, бо не дуже мені і хочеться. Тут теж прилавок такий невеличкий. Тут різні соуси, вон паштети, кетчупи. Ну так, всього багато. І вон вверху соуси по... Ото по 71,79, ну то зараз подорожало, воно було трошки дешевше. Ну то такі смачні вверху соуси. Колись я їх брала взагалі по 39 гривень і думала, це для мене дорого. Ну тепер дорого. Ну далі моя улюблена рубрика. Вон. Тут різні харчі. Зараз ми подивимося, що тут взагалі є. Зайшла оце. Ну я взагалі прийшла, мені там кое-що треба купити. О, крабові палички, 139,90, бачите, ціна, і отут так пішли, ось міді їдуть по акції, 54,90, ну тут де жовті цінники, це все по акції йде, о, хамон, 89,99, ну я не знаю, за 100 грам, це знато для мене навіть дорого. Ну от, бачите, в нас все на полках, все є, все, що ви хочете. І така ковбаска, дрогобицька є. Коротше, тут можна що, кое-що вибрати. Великий вибір ковбаси. Це така, такий прилавок я називаю його. Коротше, от є сир, плавлений по 56,99. Президента, ну від смачний це по акції йде. І крем-сир дуже непоганий. От Філадельфія. Це велика упаковка 175 грам, 129 гривень. Коротше, от бачите. І тут, це так вам показую ціни. Сьогодні в нас яке 13 січня. На 13 січня. Якщо хто подивиться моє відео 13 січня 2024 року, то може прийти і купити в екомаркеті все, що хоче. Це такі діла. Вон згущуночка, бачите? 29,90. Молоко згущене. Оце акція. Кстати, хто хоче солоденьку. Це так. От ще в нас є Ягодинський завод.
сири, молоко, кефіри. Я тут пішла по молочці. Там різна жирність. Ось бачите, сир 5% жиру. 34,50. І просто наше. Раніше просто квашено, а стало тепер просто наше. Просто наше. Просто наше. Це отак. Бачите? Слов'яночка. Ну, я що-то в ньому розочарувалася, що він мені не заходить. І ось кефір Мімік. Ну, це теж, коротше, він йде зараз по акції, бачите, 2,5 жиру, 37,99, це, в принципі, можна брати. Він доволі непоганий, там, так попити, блинчик приготувати. Коротше, є що, там сир Волошкове Поле. Коротше, великий вибір товару, цей кефір можна, в принципі. Куди підемо далі? Вон Камбуча. 44. Коротше, ну, великий вибір всього. Бачите, повні лотки. Все, що хочеш, можу, в принципі, купити. Це так. Реклама. Реклама екоморки то даю, в принципі. Саме головне, щоб не закрити динамік, щоб мене було чути. Ну, творог. 0,2% жирності президент. 25% знижки. Бачите, 95 і мінус 25%, ну, вважайте, в принципі. От є ще такий кефірчик. Масло, сметана, йогурти. Дуже по 48. Сир кисломолочний 40%. І сир кисломолочний, сметана, і солоний 46. І 40%. Оцей, в принципі, можна купити. Такий ось. Зараз скажу, до якого вжити. До 15 числа, 2 дня ще. Це можна брати. Це отак по акції. Нічого це. Так, що я тут ще хотіла купити? Галичина, молоко брати не буду. Ой, йогурт. Йогурт 40%, 53 виходить. Гривні 99,40. Ну, дуже оцей, в принципі, йогурт непоганий. Оцей ось можна його, в принципі, взяти. Це буде 27. Ну, коротше, до якого його випити, інтересно. До 15 число. Персик. Ну, я кажу, він смачніший і він дешевше виходить, чим візді. Це я, типу, економлю один день, а на другий день беру. Ну, так, рибу. Рибу не советую, кажу вам зразу. А от сир з зеленню, оцей, то я соляний взяла, люблю. Ну, оцей з зеленню, кисломолочний сир, сметана. Сметаною, зелена цибуля, ну, не знаю, я його не пробувала, не знаю, хто пробував, напишіть, може, не знаю. Це там, далі підемо ми. Ну, оце такі. Фітнес-батончики смачненькі. Ось є печиво Житомир, лососі, раціон, галетне, мабуть, а це воно не то. Ну, оце ось галетне, коротше, в АТБ по 4 гривні. А тут я не знаю. Лососі, це галетне. Не, на цінника немає, так поняла. Оце отак, що тут ще є? Ну, і все, в принципі. Взагалі-то мені ще й кефір треба буде взяти, зараз я візьму ще й кефір, йогурт, йогуртом. А кефір дуже не будь. Ряженка. Ось ряженка по 58. От кефір. 25% жирності. До 16 числа його вжити. Ну, тут, виходить, можна його, в принципі, брати. Випить, хто хоче, і він ще 1%. Ну, так як в нас, я здорова, я беру. Це отак. Сметана. Мені ще нужна сметана, але тут сметану я не бачу. Безлактозну я не хочу, йогурт такий не хочу. Це отак. Ну, завтра тут ще наносять всього. А сметану я все-таки візьму. Яготинська, во, закінчується.
ось 15% жиру. Ось така. Сметана виходить. Так, молочко я взяла. Далі я піду в другий тип зал. Ну, бачите, яйця вон, люди беруть. Ну, зал тут огромний, музика грає. Ну, оце хто хлібці любить. Хлібці, звісно, я пам'ятаю, брала і по 3 гривні, по 4, і по 7, а зараз вже 14 і 15. Це занадто дорого. О, далі ми йдемо на заморозку. Тут масло всяке таке. Таке-таке, всяке таке. Це я вам роблю обзор екомаркета. Обзор екомаркета. А, ось м'яско. Це прилавок з м'ясом, ногті, коротше, биточки свині по 19,99, ну це за 100 грам, ну, вважайте, щось м'яса тут мало розібрали. Вон сердельки по акції йдуть. О, от, ножки, коротше, все що хочеш. От, бачите, я так стараюсь показувати, це такий зал. Це я знімала з телефона, а це зараз з камери. Я думаю, видніше буде, зараз я, мабуть, отак берете, тут дзвоните в колокольчик. До вас зараз вийде людина і ви тоді зможете купити, що вам треба. Так що, кому був цікавий обзор, підписуйтесь, ставте лайки, пишіть коменти, музика тут уже заіграла. До зустрічі в іншому залі.